Зменшуються ціни на всі види товарів. Як нам розповідають про іфомірні реформи, натомість рік тому під прикриттям нібито соціального захисту українців відбулася національна зрада. Росія закріпила за собою позицію в Криму, в наших південних воротах і фактично мовчазна окупація Росії України продовжується. Окупація, яка може призвести до непередбачених наслідків і взагалі до усунення України від загальноєвропейських процесів. Ну, не може бути, коли з однієї сторони говорять про інтеграцію в Європу, а з другої сторони мовчки інтегрують Україну в Росію.